Ми не бачили, думали, що останься просто так легко мені, так? На каналі Вілрайд. І перед тим, як ми почнемо наше відео, я хотів би провести невеличке голосування у коментарях під цим відео. На якій мові мені вести свій канал? На українській чи на російській? Вирішувати вам. А сьогодні в відео ви побачите трюки на сільському велосипеді, трюки на BMX і трюки на спортивному велику. Ну що ж, не будемо гаяти часу. Зараз ви побачите, як епічно заїжджати до своєї халабуди. А вам слабо? І так, пацани, як бачите, я обновив свій велик от такою крутою сумкою. Так, народ, може ви спросите, чому я так довго випускаю свої відоси? Тому що роботи в селі багато, там ми не бачили, думали, що останься просто так легко мені, так? Вам сподобалось, так що ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте наступних відео. До нових зустрічей!